Здравствуйте, друзья! Продолжаю сбор информации о военных преступлениях России в Киевской области. В этот раз я покажу вам интервью с жителем Бучи Виталием Животовским, который живет как раз неподалеку от ныне всемирно уже известной печально знаменитой улицы Яблонской, где российские военные убивали мирных жителей. Виталий Животовский пережил оккупацию, ему посчастливилось остаться в живых, при этом он стал свидетелем убийства своих соседей, просто обычных жителей Бучи, жителей своего города, которые никого не трогали, ни на кого не нападали, тихо, мирно жили у себя, пока к ним не пришли российские оккупанты, которые стали просто ни за что, ни про что с ними расправляться. Дальше я просто покажу вам розказ жителя Бучі. Я мешканець Бучі, мені 51 рік. Я все життя жив у Бучі. В Бучі народився, навчався. В Бучі будувався 12 років з батьками. До 10 березня я був тут на місці. Потім змушений був тікати, тому що в мене не було вибору. Якби я залишився, то не було б ні хати, не було б ні мене. 27 лютого перший раз до нас завітали непрохані гості. Вони через паркани заїхали бронетранспортерами. Перед цим наростали постійно обстріли стрілецької зброї. Диверсійні групи бігали навколо табунами. То я ховався з дочкою в підвалі власного будинку. Так сталося, що через паркани заїхали на бронетранспортерах, вони заховалися за хатою. І виїхавши мені на подвір'я центральне, почав обстрілювати 9-поверховий будинок з мого подвір'я. А з чого, з кулемету? Ні, там було з гармати якоїсь, сила вибуху, вистрілу ним була настільки потужна, що в мене у підвалі повилітали шибки, розпахувалися двері, там розкололися коробки дверні. Я живу фактично на перехресті двох вулиць, яка стикується з вулицею Яблонівська. Мого сусіда вбили 2 числа, так як сусідка розказувала, вечором ламалися, там двері вибивали, він пішов попросити, що може там чи відкупитись якось, чи попросити їх, щоб не ламали, відкрити там можливо. Чоловіка 70 років, 3 місяці не вистачало йому до дня народження, його просто на подвір'ї розстріляли, він там 5 днів лежав на подвір'ї і не давали його поховати. Я, коли почув, що наростає ця стрілецька зброя, перестрілка ця, я заховався знову повторно з дочкою у підвалі. Коли я почув, що вже мені вивернули ворота, забор, поламали паркан, ворота вивернули, я почув, що бронетранспортери, працюють двигуни у мене на подвір'ї, я почув, що це не одна одиниця, я не знав, скільки їх тоді. Я чув, що вони бігають по подвір'ю, спочатку спробували розбити мені двері, вибити в гаражі, але переключилися потім на хату. Двері в хаті були досить потужні, міцні, ми з батьком самі робили їх, вони підірвали їх, заклали в вибухівку. Після того, як вони зайняли будинок, вони повністю обстежили його на предмет відсутності будь-кого там сторонніх, вони зайняли його, вони там вирішили дислокуватися. Я попросив, хто в них старший. Там один обізвався, каже, я старший, виходь. Я попросив, не стріляти, бо я не військовий, я не воював, я не вмію стріляти, виходь, кричать. Я почав дуже голосно молитися на російській мові, дуже голосно молитись. Відкриваю двері, виходжу, мене направили 5 автоматів, стояли 5 чоловік. Мене одразу ж повели після цього на допит в хату. Коли мене допитали, мене назад спустили у підвал. Самостійно переміщатися по території ми не мали можливості. Ми весь час були під наглядом конвоїрів, цих охоронців. У мене по території було 5 охоронців тільки. Це у підвалі був, коли входив у підвал, зверху на гаражі, коли центрального входу і у воротах. Тільки охорони було 5 чоловік. Взагалі військовослужбовців було більше 30 чоловік. Десь як виходив помиї виливати чи ще що, то я просто бачив, як людей приводили. Всі були тільки в цивільному одязі, військових туди не приводили, були тільки цивільні. Всі були зв'язаними руками. Вони були в мішках, обличчя я не бачив. Люди були в мішках, такі, як оце з муки, з цукру, білі мішки такі трапляні. Надіті були так аж по груди. Всіх цих людей водили в підвал, в кімнату напроти нас. Потім періодично виводили їх в кухню, в хату, там допитували, там знущалися над ними, там били їх. За весь цей період часу
я бачив не менше 7 людей, яких приводили цивільних людей туди на допити. Але як потім з'ясувалося, виявляється, ходили людей багато туди-сюди, але я не знав, чи тих самих ходять, чи інших. Я ж не знав, що там відбувалося, бо ми сиділи в закритому стані. І один раз, коли я виходив на двір вилити помиї, черговий раз я збирався конкретно в місті вилити, як завжди, мене охоронець, який був на дворі, відсмикнув, з другої сторони вили. Я поняв чого, бо я за кутом будинку побачив на колінах високого зросту чоловіка, явно непохилого віку, в чорному одязі, в кросовках. Він теж був з мішком на голові, зв'язаними руками, обличчям до забора він був. Стояв на щебні, у мене там щебень був відсипаний під забором, він просто на колінах на щебні стояв в цьому. Я потім, коли спустився вже в підвал, я чув, як між собою ці розмовляли військовослужбовці, бо вони були в підвалі, вони були на першому поверсі, вони були на другому поверсі. І я чув, як вони казали, атошника поймали, зараз ми йому зробимо. Вони його дуже сильно товкли на подвір'ї, вони його не водили в підвал. А потім десь повели в сторону вулиці Завокзальну, туди Яблонська, кінцеві номера. Взагалі цих всіх людей, які у нас були, на подвір'ї вони не розстрілювали. Вони тільки з ними там знущалися. І потім я просто чув вже вистріли в напрямку вулиці Яблонської, кінцеві номера за вулицею Вокзальною. Виталию Животовскому повезло. Он попросил российских военных отпустить его дочь, и они согласились отпустить его вместе с ней. Поэтому ему удалось выбраться из Бучи. Но так повезло далеко не всем. Я кажу, пожалуйста, дівчинка, відпустіть. Ні, нельзя. Нам заборонили категорично знову йти. Я почав її дуже благати, потім він мені дозволив зайти в хату до старшого їхнього і попросити в нього. Коли я постукав в двері знаружи, в свою власну хату, не міг зайти отак. Зайшов, постукавши в двері, зайшовши на кухню, я побачив посеред кухні, на колінах стояло 3 чоловіки, цивільні одязі, і всі були в мішках, зв'язаними руками. Це були наші українські громадяни молодого віку. Над ними стояли військовослужбовці російські, зброї. Вони, що ти хочеш? Я кажу, до старшого, пожалуйста, ну йди. Пустили мене до старшого, я просив довго, щоб відпустили доньку. Він потім погодився, доньку добре відпустимо. А ти теж хочеш пойти? Спитає він мене. Я розумію, що вони не випустять взагалі нікого. Я кажу, ні, я останусь, дочка хай хоча б піде. А питає, а ти хочеш пойти? Ну, зрозуміло, якщо я вам скажу зараз, що я хочу, і я загроза, що він нікого не випустить. Якщо скажу, що не хоче, то він вже ж не повірить, що я не хочу. Яка нормальна людина захоче в цьому пеклі залишитися? Я попросив, кажу, якщо можна, якщо ви дозволите ночувати туди ходити, а я буду сюди вертатися, щоб бути около господарства. Він ухмильнувся, подивився, що я так жадібно до цього всього відношусь. Ладно, іди. Ми городами вийшли в район Новуса, і там у них, серед них було багато снайперів. Їх там було дуже багато. Я старався не дивитися їм в очі, старався погляд опускати. Я їх не багато там кого бачив, але вони бачили мене всі. Тому я дуже ризикував, коли виходив звідти, я дуже боявся, що хтось мені шмальне в спину і так далі. То я накинув там на спину таку гуньку, нагнувся в 3 погибелі і йшов всю дорогу від Новуса до Ірпеня, молився. Всю дорогу йшов. Думаю, хоч помолюсь, не дай Бог уб'ють, то хоч помолюсь на остаток. Дійшов до Ірпеня, пред'явив документи, нам там якусь машину посадили там за стінкою, там була машина припаркована, захована, людей забирали. Вони вивезли нас до моста розбитого в Романовці і там вже переправили на Київ. Ми там вже попали в церкву, і з церквою нам завдяки Божій допомозі і церквою ми звідти вибралися. Сегодня российские власти лгут, что всего этого не было. Якобы мы все это придумываем, а свидетели, наверное, это какие-то нанятые актеры. Но дело в том, что есть тысячи людей, которые действительно все это видели своими глазами. Они пережили лично этот кошмар. И, конечно, для них слова российского руководства о том, что якобы все это фейк и выдумки, это просто звучит как издевательство и оскорбление. Но мы сегодня все такие свидетельства собираем, фиксируем и публикуем, чтобы все это сохранилось для истории и чтобы преступления Российской Федерации никогда не были забыты. Помогайте нам, друзья, поделитесь, пожалуйста, этой информацией, поделитесь этим видео, распространите его в соцсетях и обязательно подписывайтесь на канал. Это тоже очень важно.